27 грудня у виконкомі пройшла 16-та позачергова сесія Слобутичської міської ради. Сесію провели у змішаному режимі. 5 депутатів в онлайн-режимі, інші в залі засідань. На початку вшанували хвилиною мовчання пам'ять про двох загиблих словутичан – Володимира Усика і Андрія Вакуліна. Трохи пізніше голосували одностайно за надання їм звання «Почесний громадянин міста». А так само присвоїли звання «Почесний громадянин міста» технічному директору ЧАЕС, що нещодавно помер, Андрію Білику. Розглянули два депутатських звернення. Депутат Єрохов – про придбання генераторів та вирішення питань про освітлення у школах. Депутат Кіруденко – про інформування мешканців міста у разі проведення недалеко від Славутича військових навчань. Серед перших розглянули питання про підтримку проєкту закону України номер 7476 про внесення змін до деяких законів України щодо наслідків ухвалення судом рішень про заборону політичних партій для статусу депутатів місцевих рад. Кабінетом міністрів України на розгляд Верховної Ради було внесено даний законопроект. Він вже пройшов розгляд в комітеті, але просимо вас доєднатися до такої ініціативи і запропонувати деякі доповнення до цього законопроекту, не лише позбавлення статусу депутатів, а все-таки і заборону на майбутнє балотуватись певний час. Ми розуміємо, що таке політична система України. До двопартійності нам ще дуже-дуже далеко, і створити нову партію і далі продовжувати займатися тим, чим займались, дуже просто. Після цього розглянули 5 питань щодо внесення змін у програми на 2022 рік та 29 питань про внесення змін у програми на 2023 рік. У рамках розгляду бюджету Славутича на 2023 рік найбільшу увагу приділили економії бюджетних коштів та перерозподілу і фінансуванню бібліотек. Фрагмент із виступів. То, що зараз у нас відбувається війна в країні, досить такі складні, важкі часи. Є деякі зауваження по проєкту програм, по проєктам рішень, по проєкту бюджету, і є деякі пропозиції. А саме, обговорювалось питання, ну, на мій погляд, і більшість членів комісії погодилось, це велика сума на отримання бібліотек і однозначно, значить, якщо ми не скорочуємо ці витрати, я не буду підтримувати, особисто я не буду підтримувати і проєкт бюджету на наступний рік. А в зв'язку з цим є пропозиція скоротити витрати на отримання бібліотек, ну, принаймні в частині, ну, 50% від того, що є. Бо навіть із врахуванням підключення електроенергії, з врахуванням повітряних тривог, люди менше знаходяться поза межами будинків. Інтернет вже він розвинутий, скажімо так, і якщо є велике бажання щось почитати, можна закачати. А натомість ці гроші направити на те, що не вкрай, я вважаю, вкрай необхідно на сьогоднішній час. Це 1 000 000 гривень на лікування поранених славутичан, які не можуть з різних причин вилікуватись, реабілітуватись по госпіталях. У нас принаймні 2 таких людини в Славутичі вже є. Ну, на сьогодні бібліотечна система міста Славутича входить в п'ятірку найкращих бібліотечних систем Київської області. І це правда. Те, що вибудовувалося 35 років у нашому місті, зруйнувати, звісно, можна. Побудувати значно важче все це. Але руйнування, які б не були, вони починаються отут, в голові в нашій. Коли ми ходили до бібліотеки і читали книжки, то ми розуміли, що це насправді так і є. Коли б ми більше читали, і коли б ми не економили на просвітницькій діяльності, на якійсь, на культурі, на освіті, то ми, мабуть, зекономили б, як там говорить Бісмарк, я вже трошки так перехвилювалася, що держава, яка економить на просвітництві, вона розориться на тюрмах. Так воно і буде, звісно. І зараз ми маємо те, що маємо. Я з дитинства читала книжки, правильні книжки читала, і всім рекомендую це робити. І мені дуже прикольно сьогодні, коли ми говоримо про те, що основна причина того, щоб скоротити на 50% бібліотеки, це те, що туди ніхто не ходить.
Я, вибачте, як керівник структури, за яку відповідаю повністю, яка на сьогодні працює, я вважаю, на досить високому рівні, незважаючи на те, що війна, наші бібліотекарі не просто перекваліфікувалися, не просто стали чимось таким пунктом, куди приходять просто люди, переселенці, славчани, в будь-яких умовах. Вони створюють, не просто видають книжки, а проводять різні види і форми робіт. І те, що заклади культури за цей період заробили на благодійництві, на благодійних акціях більше 200 тисяч гривень, це про це якраз і говорить. Ми вміємо мобілізуватися, ми вміємо переформатувати свою роботу і бути такими, які потребують час. Звісно, в країні війна, я все розумію. Але коли ми в 21-му році, шановні панове депутати, разом з вами, приймали стратегічний план нашого розвитку міста на 5 років, і всі разом голосували за це, і там є така позиція, як розвиток культури, перспективу розвитку культури і туризму в місті Славутичі, я зараз по пам'яті це пригадую, бо в мене цих документів немає, то там було написано, що в 24-му році ми будемо займатися якраз питанням реорганізації нашої бібліотечної системи. І для того, щоб робити так зараз, раз давайте на 50% все скоротимо, тому що це нікому не потрібно. Ми не читаємо, наші діти не читають, внуки не читають, ми ніколи тих книжок очі не бачили і не ходимо в бібліотеку. То давайте скоротимо і зекономимо. А для того, щоб це провести насправді, потрібно якісь обґрунтування і серйозні обґрунтування. Якщо ви вважаєте, що заробітна плата 39 бібліотекарів, не бібліотекарів, а працівників бібліотек, у нас одна філія, дитячий інформаційний центр і загальноміський бібліотечний інформаційний, і зарплата становить 4 300 000 на рік. Це велика заробітна плата. 6-7 тисяч середня заробітна плата, яку сьогодні отримують в місяць бібліотеки. Ми даємо півроку для моніторингу і визначення подальшої роботи ефективної, якісної бібліотеки. Якщо вони найефективніші і найякісніші, то отримаєте ще на півроку і будете працювати. Але якщо ми не отримуємо, то треба буде щось змінювати. От і все, а не піднімати гвалту. За ці півроку ми дійсно разом з вами подивимося, як це працює, але я взяв слово ще для іншого. В нас зараз школи працюють в онлайн-режимі. І багато дітей, або змішана система, багато дітей вдома через знеструмлення, через поганий інтернет, або є світло, або немає інтернету, це відбувається на якості освіти. Вже студенти, як я чув, мають можливість цих просторів, коворкінг, ну і студенти більш самостійні. А от щодо дітей та їх батьків, яких, я вам скажу, головний біль знайти місце та інтернет, от якщо розглянути можливість на базі... Як варіант, не найгірша пропозиція. Там же ж і діти під наглядом, от, і, вибачте, поруч бібліотека, може дехто із дітей долучиться більше до якісної літератури. От, і будуть мати місце, щоб навчатись. Візьміть на озброєння, пропрацюйте після канікул, щоб ми справді для дітей створили там можливість і залучали їх туди. Бо сьогодні ми маємо справді об'єднатися і робити все один для одного, а не чекати, поки нам хтось щось зробить. Тому є пропозиція зробити для дітей. Там треба генератор, так приходьте, кажіть, мер, я знайшла генератор, дайте грошей. Бо генератора знайти сьогодні не можна, щоб він там був. Або з електроцехом пропрацювало, треба оце і оце. Ініціативу проявіть врешті-решт. Те, що бібліотеки, можливо, не дають достатньої ініціативи, щоб організувати собі освітлення, принаймні ліхтарями, видавати книги, це теж окремо. Але з емоцій я хочу вам нагадати зараз одне. Півроку ми даємо, рік ми даємо. Ми говоримо про реформу. Давайте згадаємо, що перше зробили російські загарбники, коли зайшли на територію Чернігівщини. Вони спалили книжки і роздурили бібліотеки. Славутицькі бібліотеки, в які ми вас запрошуємо, хто не був, вони зараз на інформаційному фронті. І хотілося б, дійсно, є в нас час, як ви говорите, за півроку, ми подивимося, які результати дають наші бібліотекарі фахові. Ви розумієте? Це старе, як кажуть,
мова така, що ламати не строїть. Отак, це фахівці, які мають певну освіту, які мають певний досвід. І не думайте, що вони просто сидять і листають книжечки. Тому дійсно, оцей час, що ми виділяємо, подивимося, і ви самі переконаєтесь, що таке славутицькі бібліотеки. Місто має знати, що в них є бібліотеки, і можна користуватися в будь-які умови. Місто це має отримати цю інформацію, і має отримати інформацію, що саме може дати бібліотека. Бібліотека має знати, що вона в дуже обмежених умовах, і шукати свої можливості для того, щоб втримати свою кількість, свої послуги, свої можливості. От, власне, це те, про що ми зараз говоримо. І коли ми кажемо, у вас є півроку, немає півроку. У нас немає півроку. У нас є 2 місяці на те, щоб бібліотека переконала, бібліотечна система переконала кожного. Не депутата, славутичанина, в тому, що без бібліотеки він прожити не може. Я б ще встановив дедлайн до 1 квітня надати моніторинг управлінню культури, відділу культури, надати моніторинг відвідування бібліотек і пропозиції щодо розвитку бібліотек. В результаті практично годинної дискусії бюджет Славутицької територіальної громади на 2023 рік було прийнято за 17 голосами. Ближче до фіналу міський голова вручив грамоти депутатам, які не отримали їх у день самоврядування, та подякував депутатам за роботу у 2022 році. 22-й рік спливає і завершується. Ми чекаємо його завершення. Мабуть, в кожного десь в душі є оце відчуття, що далі новий етап, який наближає нас до перемоги. Коли ми раніше казали про важкі роки, ми не знали, що це 22-й у нас буде, і він приніс нам дуже важкі випробування. З перших днів повномасштабного вторгнення ми з вами опинилися в ситуації, коли треба було приймати непрості рішення. Я хочу кожному з вас особисто тут присутнім, по той бік екрана, ті, хто бачить нас, радий теж вас бачити, з кимось давно вже не зустрічалися, подякувати за нашу славутицьку команду. Нам точно за неї не соромно. В цей період, в непростий період, кожен проявив себе, хто є хто. Хто на що здатний і хто готовий приймати непрості рішення для допомоги іншим. 22-й рік – рік стійкості для України і для Славутича, зокрема, також. Це справді так, і ми вистояли і вистоїмо далі. Ми точно дочекаємось перемоги, а найголовніше, щоб ми для цього зробили все, що від нас залежить, і трошки більше. І трошки більше для того, щоб наші хлопці там, на передовій, а дехто з тут присутніх там бував, відчували нашу підтримку. Це найголовніше. Це має надавати їм сил. Бо дякуючи тому, що вони там, ми тут. Сидимо в цій залі, спілкуємось, сперечаємось за розвиток бібліотек і думаємо, що робити, як жити далі. Це означає, що ми мріємо і маємо плани на майбутнє. Це означає, що ми віримо в нашу перемогу. Щиро всім дякую. Щиро бажаю нам всім, щоб наше єдине бажання якомога швидше здійснилося. А ми його всі знаємо. Це перемога і ми. Звичайно, затишку у ваших родинах, благополуччя, здоров'я, але головне – перемога. Все інше ми точно зробимо. У фіналі сесії традиційно пролунав гімн України.